Обласний бюджет за 11 місяців цього року наповнено на 100% власними надходженнями. Натомість Рівненщині боргує бюджет державний. Дотації та субвенції недофінансовано на 5%. Втім, до завершення фінансового року усе ще може виправитися. А поки ситуація і так непогана, втішаються чиновники. Решту такого збою у фінансуванні, слава Богу, в нас немає. Наша область і обласний бюджет не відчуває ніяких збоїв у фінансуванні. Обласні депутати радіти не хочуть. Обсяги промислового виробництва скоротились на 1/3 порівняно з минулим роком. Усе через зупинку рівня азоту, пояснює головний економіст області. Ну і крім того, виробництво розподілення електроенергії мінус 28,9%. Це також зменшення споживання електроенергії нашої Рівненської атомної електростанції. На Рівненщині ще багато різних і гарних підприємств. Тільки працювати їм не дають, апелює обласний депутат Микола Кучерук і пригадує власні поневіряння. В другому місяці 2008 року я почав оформляти землю в оренду, а отримав тільки дозвіл, так, на оренду, повністю всі документи, 15 листопада 2009 року. Хай би не багато, хай би мільйон товарної продукції робило б у місяць, то було б 12 мільйонів. Робимо, що можемо, захищається чиновник. І єдине вікно для підприємців наче працює. Ось тільки страшенно рипить через прогалини в законодавстві. Для санстанції, для пожежників, для інших ніхто не відміняв їхні внутрішні закони і постанови, які регламентують їхню діяльність. Закон є закон. У цьому і чиновники, і обранці одностайні. Щоправда, як виконати один, щоб не порушити інший, згоди так і не дійшли. Світлана Сирота, Юрій Кобів, новини Рівного.